Доброго мирного дня. Що там? Бах у нас був. Хто не вспів, той зато запіздав. Нам повторюють стару приманку. А нам же ж на завтра анонсували кланову. А чому ця приманка знову? Щось незрозуміле. За 40 гривень 1000 приманок дають. Майже халява. А це що ще за халява? Лазуровий значок якийсь. Легендарна. Повний фарш. Майже безкоштовна якась. Нема слів. Нема слів. Як можна такий непотріб за такі космічні гроші гравцям втюхувати? Що у нас тут? Поприбирали. Поприбирали. Ні, не записав. Я поки налаштовувався на гру. Поки поснідав з 2 години дня. Увімкнув інтернет. І вже ви мені написали за те, що відбувалося в грі. Спасибі велике. Хто пише мені. Спасибі вам величезне. Це дуже-дуже рідко буває. Це десь така помилка приблизно раз на 2 місяці буває. Коли десь в чомусь помилка, забрали останню. Так зрозумів, потрібно було зловити любу одну приманку і забирається остання нагорода. Ще й медалька сьогодні. Колекція значків. Якусь вигадали гедоту чергову. Постійні гедотні власники гри вигадали якусь гедоту. Це скоріше за все топ-нагорода. Не факт, але щось. По нагородам видно, подія повинна сьогодні бути нескладна, так як нагороди абсолютно ніякі. Так я не зрозумів, за що ті значки дають. Що у нас там? Так за що ті значки? Чому немає? За типи. Так на словах написано по-легкому, але впевнений, легкого абсолютно немає. І тут значки дають бронзові, підозрюю бронзові дають. 83
А тут знову 5-й рівень. Але вже епічно. Вибачайте, тих приманок, яких в мене в самого немає, сам не можу дати. На це ще й незвичайні потрібно ловити. Що воно зараз? За всі незвичайні будуть ті значки давати. Ну, як воно так швиденько ще ніколи рибка не змінили налаштування. На це збираємо ці значки, а потім в квесті обмінюємо нагороди. Але якщо так наловити, то воно дуже легко буде. Хоча згадуються тут і нагороди абсолютно ніякі. За ці нагороди, які отримуєш, витрачається набагато. Це сама хороша нагорода. Ще й 240 дається, 1000 посилювачів. Але підозрюю, знову не все так легко. Буде не все так легко. Можливо, 4-й відразу увімкнути. Це прикольно тим гравцям, які... Так, мені вже не здається, а точно змінили налаштування і риба почала так дуже-дуже сильно сіпатися. Раніше такого не було. Так, потрібно вже починати відмічати якісь приманки, які трапляються. Елітна навіть попала. Так, змінили. 100% змінили. А як у нас там відчувають себе спеціально? А до чого нам дали цей дзвінок взагалі? Гадав, подія буде. Спеціально. Пройде хитрість або не пройде хитрість. Ще й рекорд. Так, хитрість проходить. Тобто на спеціальні можна фармити. Можна ставити автоклікер і фармити. Так, а що там вже закрилось? Так, швиденько. Не знаю, як ви, але я бачу одне. Це витрачається добра більше, ніж отримується. От який здрава доцільність гри, яка, коли витрачається більше, ніж отримується. Друге місце. Легендарно. Перше місце карп. Карп є, але мене при таких показниках обгонять. Де воно там? Вже путаюся в цих всіх. Є загадкова.
А немає чим ловити. 92. А як погано, що не незвичайно. Як тільки погано. А у нас там якісь рекорди взагалі стоять на 94. Та це космос. 94. Я загадкову таку ловлю, а в них нема слів. Нема слів. Знову буде відео там, де я буду просто, мабуть, тягати приманки. А що це елітно так швиденько залітає? Не схоже так. Абсолютно елітна. Третя наживка. І так швиденько залітає. Навіть знущання із риби зробили. Тепер і риба так. Це у мене топова приманка. Топова приманка, топова прокачка. Топове дерево на цю приманку. Ще б, мабуть, був четвертий рівень, як мінімум, приманки, то взагалі було б. Поєдинки грати якось не хочеться, поки не будуть наловлені незвичайні. А цих незвичайних, мабуть, буде неймовірна кількість. Це пам'ятаю, ми цю подію відносно недавно грали. Пам'ятаю, таке ж саме було, але не пам'ятаю, як ми його в цілому грали. Я маю на увазі складність. Велика, невелика складність. Але добра дуже-дуже сильно багато. — 80. А в того скільки? А там потрібні не елітні, а незвичайні. Ну от шкода як. І тут не пощастило. Перебив гравця, але не тією. А ні, не перебив. Гравець уже 83. І ці в засідці монстри сидять. Сидять і чекають. — 84. Перебиваю. Але минулий раз нам не давали в нагородах цю. Або давали. Як по мені, то не давали.
Так, перемкнуся, мабуть, поки що на це. Бо тут обгонять 100%. А які тут взагалі суперники? 347 рівень. – 316 рівень. Вчора загадкову так і не ловив, а то яка попала на відео, і не грав більше. У виклики заходив і більше нічого не робив, тільки виклики. Так, а що то я протупив? Незвичайно не витягнув. От вони завдання ставлять. Як не рекорди там космічні, у виклик потрібно і неможливо. Так ставлять завдання незвичайні, елітні. Дуже шкода рибу стало. Коли вона раніше так не сіпалася, то не так на неї звертав увагу, а зараз та риба не дуже так. Так і не зрозумів, то позабирали ті нагороди, які дали. А то, що здивлюся, пішли повідомлення, що почали забирати ті нагороди, які давалися. Знову мені те біле листя попалось. Якось так ситуація складається. Мабуть, увімкну клікер. Оце вони рекорди поставили. То жесть. Ще й 6-й рівень. Увімкну клікер. І нехай він просто тягає незвичайні. А подію, так, нехай вона йде. Жетонів насипають на цій події, так. До чого вони нам цю незвичайну вставили? До чого вона взагалі?
Вже нема чим і підвищувати. Нема чим підвищувати. А за 40 гривень, так дивлюся, можна непогано. Тільки яка з неї доцільність? Як ви правильно писали, вона зникне через пару днів, умовно, через тиждень. Якщо б вона б залишалась хоча б назавжди. Це взагалі, це ж потрібно такий лохотрон в грі купувати спеціальні приманки, а вони потім зникають назавжди. Це ж треба взагалі таке вигадати. Це якщо так здраво подивитися на спеціальні приманки. Один день відіграли приманками, накупували. На десятки тисяч гривень, УЄ, тугриків, ще там чогось. І все, і зникла приманка. По суті, головне це закрити виклики, якщо дадуть. І більше так посилювачі не витрачати. Вже без різниці у виклику, який будеш. Незвичайні будуть і так ловитися, а через виклик їх отримувати і зливати хто зна скільки посилювачів на це абсолютно недоцільно. Та й взагалі гра недоцільна, якщо на те пішло. Які в мене там взагалі рекорди? 53 700. «54». Рекорд переб'ється, не переб'ється. Сонар у мене не 100%. Майже показав 100%. Майже так. Можна сказати. В сонарі не вистачає 5%. Але ці 5% можуть так інколи відрізнятися. Дивишся, сонар показує непогані цифри. Потім виловлюєш, і там взагалі таке страшне, мале. Дивлюся, в них вже свята закінчилися. Вже нічого немає. Тюльпани вчорашні також закінчились. До чого ті тюльпани були? Ще й в січні місяці. Нехай то лютий був вже. Ні, січень місяці тюльпани. А зимових свят ніяких немає.
Так, що там? Ну, звісно, мене тут перегнали монстрики. Але також тягати, не витягати незвичайні, то помилково, тому прийдеться тягати. Миттєві не дуже так заходять. Скільки тягаю, і щось миттєві так не поспішають. Зовсім не поспішають. 55. А як сонар відпрацює? 5-й рівень епічної. Зробив щось. Не дотягнув. Але відпрацював добре. Похибка така була майже невелика. Ну, хоча б одне перше дали. Це вже так. Повинен сказати, це вже так непогано. І знову пішли. А ось вони нам вставили і цю приманку. Хоча її навіть в чемпіонаті немає. І в чемпіонаті немає, і гадаю у виклику. А ні, є. В події є. 92. 92. Тепер зрозуміло, до чого її вставили. На ось чому. В'язь 29. Дивлюся, вони сьогодні йдуть у нас повністю по незвичайним, елітним. 44. 42. У мене ще є і ліцензія на це. На рекордик. Знову рекордик. Все, більше не дадуть. Тим паче. А ні, вудки немає. Гадав, то вудка на цю. В когось. Без вудки. Повинен сказати, ще так спеціально в подію жодного разу не вставляли. В звичайну подію вставити спеціально. А ця до чого тут взагалі приманка? Немає ж цієї приманки. Незрозуміло. Що тут взагалі відбувається? І знову ж таки, сьогодні спеціально, завтра кланова спеціально.
В'язь. Ця у нас часто трапляється. Не хочу ті перлини витрачати. Не перлини, а жетони. Просто так, гадаю, буде якась подія на якусь приманку. Буде дуже сильно змушувати якісь рекорди пробувати, і тоді саме ту приманку прокачаю, або приманки. А просто так всі підряд щось качати, мені щось підказує, це неправильно. Маю на увазі ті жетони витратити так на щось, на абум. Не хоче елітна заходити. І третя наживка вже стоїть. А не хочу. Ну, тут такі вже монстри грають. З таких кланів. А ще більше монстри, як завжди, в засідці сидять до останнього. Так, пішов я на клікер ставити спеціально, і нехай вона його, цей же дзвіночок, нехай клікер тягає.